Дякую воинам Украины. В Одессе сняли социальный ролик о возвращении с войны. Проект создали Одесской киностудии и творческая группа актера и режиссера Олега Карпенко. Роли сыграли Артем Поздняк и Татьяна Глущенко. Все в норме? Дякую тобі і твоїм хлопцям. Ми віддаємо данину тим, хто, не шкодуючи себе, береже нашу свободу і незалежність. Свободу країни, яка заново переживає своє народження. Ми закликаємо суспільство приєднатися до нас в словах подяки воїнам України. Съемки проходили в 16-й школе, там учился режиссер Олег Карпенко. Длились они всего месяц, ну а посмотреть ролик можно на YouTube-канале киностудии.